Муаммар Каддафі помер насильницькою смертю. На цьому наполягає міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch у своїй доповіді, яку підготували до річниці загибелі лівійського диктатора. Таким чином було спростовано офіційну версію влади, згідно з якою політик помер у лікарні від кульового поранення. Вони дослідили кілька сотень відеозаписів подій у Сирті, які з'явилися в інтернеті, і дійшли висновку, що повстанці захопили лівійського лідера живим. У Каддафі була велика рана на голові від гранати, яку кинули його охоронці, намагаючись захиститися від революціонерів. Однак помер він не від поранення, а від катування. Повстанці також стратили близько сотні його прихильників та сина Мутасіма. За інформацією правозахисників, перебуваючи у полоні, молодший Каддафі також був живий. Human Rights Watch звинуватила Тріполі у тому, що і досі не оприлюднено офіційне розслідування кривавих подій у Сирті. Глава Лівії Муаммар Каддафі загинув 20 жовтня 2011-го під час революції. Він керував країною протягом 42 років.